Запрошую доньку Лук'яна Вардзорука, пані Дарію. В Івано-Франківській обласній бібліотеці імені Івана Франка створено Пілля ООН, краєзнавцю, члену товариства «Меморіал». У 61-му році він закінчив Львівський університет. У цьому приміщенні з нами разом знаходився Вардзорук Лук'ян. Це соратник Дмитра Павличка. В молоді роки Павличка арештували 15 років, як ви знаєте. Вони обоє вчилися в школі разом. І ця дружба збереглася через ціле життя. Він не мав великого здоров'я, але мав великий патріотизм, велику моральність. Достойно працював над архівними матеріалами. Він видав п'ятитомник реабілітованої історії, де вивчав ті матеріали і досліджував тих людей, які за них ніхто не знав. Зродились ми великої години, з пожежвіни і полум'я вогні, плекав нас біль по страті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. Вороженьки, як роса на сонці. Саме присвоєння почесного громадянина міста пану Лук'яну Вардзоруку, який на той час ще жив, який вже погано бачив, але він працював, він кожного дня приходив, він кожного дня на диктофон надиктовував те, що він пам'ятав, те, що він обіхав. Це унікальна постать, і в День Незалежності ми повинні пам'ятати, що ця незалежність виборюється всіма поколіннями наших і бійців, і наших таких краєзнавців, які доклалися, щоб ця інформація була доступна для мешканців.